Другий фестивальний день розпочався в Урбан-саду. Події відбувались на подвір'ї та в ангарі. У Дарксайді сьогодні презентували інсталяцію «Аламбарі». Це цифровий проєкт, створений під час карантину. «Аламбарі» – назва альбому гурту «Даха Браха», розповів Андрій Палатний, куратор театральної, перформативної та цифрової програм «Гогольфесту». Зараз ви якраз присутні при прем'єрі проєкту «Together at the same time Аламбарі». Це проєкт, який створився під час карантину, як така реакція митців і людей з усіх куточків світу. В цьому проєкті прийняло участь близько 150 людей з абсолютно різних країн, близько 25 країн. І концепція дуже проста. Твій гаджет, твоя сцена. Ти реєструєшся на сайті, отримуєш сценарій в 10 кроків і у себе вдома граєш виставу, яка транслюється в Zoom. Поруч презентують перформанс-плот. Ми бачимо зруйновану будівлю, в якій знаходяться дуже чарівні дівчата з телефоном. Мені це дуже нагадує нашу державу. Бо в нас держава майже така ж сама зруйнована, але дуже гарні люди. Дуже гарні люди, які постійно ходять з телефонами, щось там читають, щось на себе дивляться і не завжди помічають, що знаходиться навколо. На подвір'ї Урбан-саду своя програма. Серед заходів – історії від проєкту «Юкрейнер». Це медіапроект, який намагається розвивати суспільство, відкрити один до одного і до змін. Ми робимо відеоісторії, такі документальні історії про людей, про цікаві ініціативи, які змінюють простір довкола себе, які не чекають допомоги від держави, але роблять щось значиме, круте і важливе. Ми знімаємо тут історію про Урбан-сад, це той простір, де проходить Гогольфест. Бере участь у фестивалі Херсонський театр «Сан-Сіті». Сьогодні вони презентують свій перформанс «Дрім», розповіла учасниця театру Ольга Прібульська. Люди зможуть розповідати свої сни, вони можуть, загалом вони більш такі страшні, тому що ті, що радісні, ми швиденько забуваємо. Добре, що вони в нас є. А ми хочемо, щоб ви поділилися страшними снами, ті, які лякають. Іноді ми знаходимо якісь зв'язки, що там хтось помер, наприклад, у сні, або щось сталося, хтось напав, напевно. Да? І люди знаходяться цим відчуттям тривоги, страху. І сьогодні наш театр готувався бути поряд. Коли я засинаю, там якийсь такий хаос робить, інколи він мене лякає, інколи ні. Це, коротше, якесь таке інше життя для мене, яке я ще не розгадав. Тетяна та Максим на Гогольфесті не вперше. Дівчина говорить, атмосфера фестивалю незабутня і другий день її не розчарував. Встигла побачити перформанс-плот, обговорити його. Як завжди творче, як завжди заставляє замислитись про щось. Мені взагалі подобається атмосфера Гогольфесту. І я сподіваюся, що далі буде розвиватися цей фестиваль і в Херсоні, і в інших містах. Ввечері у театрі Куліша демонструють виставу «Мейкап». Це проєкт інтелектуального фрік-кабаре «Дах Дотерс». «Мейкап» – це вистава, яка показує бекстейдж. Поділитися автори хотіли процесом, який відбувається за лаштунками. Показати, що ті дівчата, які підкорили півсвіту, які вони люди, жінки зі своїми долями. І що відбувається на бекстейджі, у гримерці, до того, як ви бачите диво, коли вони виходять на сцену у гримі. «Мейкап» – це грим. Як відбувається пробудження, перетворення на артиста. У мене була нова красива сукня, гарний букет. Це було божественно. Коли я йшла, навіть не скажу вам, скільки треба було троян, але все було дуже магічним, особливим. І... вибачте за кощунство, але можна сказати, що я була нареченою самого... ви зрозуміли кого. Ксенія Сіріна, Володимир Чепнога. Новини на Суспільному. Херсон.